20 лютого 2023 року виповнилось 9 років від початку російсько-української війни. РФ заздалегідь планувала збройне втручання на територію України, а перемога Революції Гідності стала лише зручним приводом для цього. Ясно і то, що легітимної виконавчої влади на Україні до сих пор немає. Розмовляти не з ким. Многі його органи узурпіровані самозванцями. 20 лютого 2014 року розпочалася військова операція Збройних сил РФ по захопленню частини території України – Кримського півострова. Ця дата не заперечується навіть Міністерством оборони Росії, оскільки закарбована на відомчій медалі за повернення Криму. Між тим, лише наступного дня президент України Віктор Янукович утік з Києва, а постанова Верховної Ради України про самоусунення президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів президента України, яка стала приводом для звинувачень РФ у нібито антиконституційному заколоті в Україні, була прийнята лише 22 лютого 2014 року. За роки, що минули, Україна та весь світ мали змогу неодноразово переконатися у цинізмі, брехливості та підступності Російської Федерації. 8 років кремлівська влада ховала своє хиже обличчя за пропагандистськими міфами та фейками про так званий народ Криму, народ Донбасу, Новоросію, Крим, який споконвічно належав Росії і тому подібне. Після тяжкого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань. Урешті-решт, 24 лютого 2022 року російська недоімперія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Вчиняючи щоденно воєнні злочини та злочини проти людяності, рашисти продовжують їх заперечувати та заявляють, що не воюють з народом України. Ми не воюємо з народом України, об этом я вже много раз говорив. Потоки брехні та лицемірства, які й донині генерують російські політики, набули промислових масштабів саме у лютому 2014 року, коли окупанти насичували Кримський півострів так званими зеленими чоловічками та завозили громадян Росії, які мали грати на мітингах роль обурених кримчан. За заздалегідь підготовленим планом, починаючи з 20 лютого 2014 року, тобто ще до втечі Віктора Януковича з Києва, було організовано мітинги під сепаратистськими гаслами в містах Севастополі й Сімферополі, в яких провідну роль відіграли громадяни Росії. 26 лютого російські спецслужби зімітували невдоволення жителів Сімферополя київською владою, організувавши зібрання кількох сотень прихильників «Руської весни» перед Верховною Радою Автономної Республіки Крим. Однак потужний багатотисячний мітинг українських патріотичних сил, насамперед кримських татар, нівелював плани агресорів та зірвав їх прагнення видати окупацію Росією Криму за результат бурхливого волевиявлення корінних мешканців півострова. 26 лютого – це початок неприхованої збройної окупації. Це день, який засвідчив, що попри розгорнуту широкомасштабну пропагандистську спецоперацію, Росія не здатна приховати агресію. У ніч на 27 лютого за справу взялися зелені чоловічки, які захопили парламент Криму. Все, що було далі, відбувалося вже під дулами автоматів так званих «вежливих людей», і вже навіть зовні не мало нічого спільного з демократією та народовладдям. Це окупація, яка триває вже 9 років. Але й усі 9 років триває опір окупації.
кримчани, які не погодились із окупацією півострова впродовж уже 9 років різними способами, нагадують російським окупантам, що ті в Криму тимчасово. Успіхи українських збройних сил на фронтах та заяви українських і світових лідерів про невідворотність перемоги України щодня додають кримським партизанам сил і впевненості у звільненні півострова від загарбників. Дії українських патріотів у Криму стають все сміливішими. Підпільники продовжують прикрашати тимчасово окуповані міста Криму українською символікою, що наводить жах на окупантів. Звісно, партизанський рух у тимчасово окупованому Криму не обмежується нанесенням символіки. Все частіше у мережі заявляють про себе організації, які публічно звітують про різного роду диверсійні акції, аж до прямого знищення окупантів. Призиваю всіх своїх собратьев в Криму. Всех тех, кто борется против расистов. Жгите военкоматы, убивайте военкомов. Ни в коем случае не ведитесь на мобилизацию. І це, як кажуть українські партизани в Криму, лише початок. Чому? Бо Крим – це Україна. Вистояли, переможемо, повернемо Крим.